От, і під'їжджаю вночі на тачці під школу, вилажу з машини, а в мене ж ця пика порізана. І туди юшить просто все в крові, руки в крові. І тіп знайшов в бардачку тієї машини якусь газету стару, дає мені, приносить цю газету, щоб я просто не пику закрив, щоб воно менше текло. Кровіще там. Не відволікаємося. So that one is bear. Bear. You can see it there. And that one is beer. You can see it there. Beer. But bear. Я щось смішне говорю? Ні. Гріша, спайдерко чи спайдерко? Gold Steel. Привіт, ножемани! Ви на каналі Ібіс Ножі та спорядження. З вами Григорій Соя, який сьогодні без зайвих прелюдій про метро і зоопарк розкаже вам про новий бренд в нашій мережі. Ножі Old Bear. Спочатку трохи про історію цього виробника. Old Bear – це підрозділ компанії Антоніні. Якщо таке пояснення прозвучало для вас як якесь знущання, то зараз і все поясню. Антоніні – це один із чисельних ножових брендів італійського міста Маньяго, який відомий з 1925 року. Тобто, на момент залучення цього бренду в асортимент компанії Ібіс, цьому виробнику якраз таки виповнюється 100 років. Хоча в самій компанії Антоніні вважають, що вони виготовляють ножі з доби середньовіччя. Ножі Old Bear – це найвідоміший продукт цього виробника. І на сьогоднішній день це в нашому асортименті найдешевші ножі з італійського міста Маньяго, які, власне, виготовляються саме там. Виробник позиціонує ці ножі як зручний різучий EDC ніж для вирішення побутових повсякденних потреб, а також як надійний компаньйон під час ваших туристичних різних пригод. Під час виготовлення цих ножів широко використовується ручна праця та строгий контроль якості. Наскільки все це виправдано, ми дізнаємось протягом детального огляду. Багато хто розглядає ці ножі як італійську відповідь французькому епінелю. І я особисто вважаю це ототожнення досить справедливим, тому що ці два ножі схожі як рідні брати. Дуже подібний за профілем клинок, геометрія така сама, прямі спуски від обуху, ергономіка та форма руків'я також досить схожі і подібний за конструкцією поворотний замикаючий механізм в больстері. Щоправда, вони дещо відрізняються, тому що на опінелях, як пам'ятаємо, весь цей больстер є замикаючим механізмом, тобто поворотом больстера ми фіксуємо ніж як у закритому, так і у відкритому стані. На ножах торгової марки Old Bear дещо інша конструкція, і замикаючий механізм тут реалізовано у вигляді окремого слайдера, який рухається по сектору всередині больстера, тим самим замикає ніж у відкритому і в закритому стані. Комусь ця схема подобається, комусь не дуже. З одного боку ми можемо одним пальцем керувати цим замком, з іншого боку дехто жаліється на виступаючий елемент, комусь це здається зайвим. Але, як-не-як, це оригінальна конструкція, яка захищена патентом в 1985 році. Ще одна відмінність полягає в тому, що на ножах Old Bear є відкритий осьовий гвинт під 8-й торкс. І в комплекті з кожним ножем йде нормальний загартований ключик, для того, щоб ви могли відрегулювати затяжку осьового гвинта, тим самим відцентрувати клинок, або повністю розібрати цей ніж. Зараз я покажу, як це робиться. Відкручуємо осьовий гвинт, після чого знімаємо больстер з замикаючим механізмом і від'єднуємо клинок від руків'я. Таким нехитрим чином ми можемо повністю розібрати ніж на основні елементи для того, щоб почистити його, обслужити, привести в порядок, так би мовити, після якогось забруднення. Можемо більш детально подивитися на латунний больстер, зауважити, що він тут виточений, а не штампований, як на опінелях, і, власне, більш детально подивитися, як працює цей запатентований замок. Принцип дії дуже схожий на опінелівський, але замикаючий механізм влаштований дещо інакше. Збирається ніж у зворотньому порядку. Ставимо в руків'я клинок, центруємо осьові отвори, накидаємо сюди больстер та вставляємо осьовий гвинт. Закручуємо його по різьбі. Задля
чесності і ясності скажу, що ножі Opinel також можна розбирати для обслуговування, але, як на мене, в випадку з ножами Old Bear. робиться це дещо простіше. На больстері нанесено номер патенту, власне, цього замочка, і зображено також собаку з написом Lupo. Це досить дивно, як на мене. Якщо гравіювання у вигляді ведмедя на ножах з назвою Old Bear можна якось пояснити, то що тут робить ця вівчарка на больстері, і що це за Lupo, врешті-решт? Питання досить цікаве для починаючого ножемана. Насправді цьому також є пояснення. Це тут не собака намальована, а вовк. І Lupo, власне, італійською так і переводиться як вовк. Це логотип попереднього виробника цих ножів італійської компанії Tedesco, який у 80-х роках розробив цей ніж, запатентував даний замочок. І коли в подальшому компанія Antonini викупила виробничу лінію цих ножів, вона вирішила залишити цей больстер в такому самому вигляді, в якому він і був. Ну, як знак поваги до попереднього виробника. Подібно до Opinel, ножі Old Bear також доступні в різних розмірах. Але на відміну від французів, які позначають розміри цифрами, Old Bear вирішили позначати літерами. Подібно до того, як влаштована розмірна сітка одягу. Тобто найменше, ніж Old Bear, позначається як XS. І має клиночок довжиною всього 60 мм. Наступний розмір – це S. Клинок довжиною 70 мм. Далі йде М-очка. Логіку зрозуміли, так? Це 80 мм. Елечка – це 90 мм. І найбільший ніж даної лінійки XL має клинок довжиною 100 мм. І за розміром він тотожний до 10-го Opinel. Руків'я базової лінійки цих ножів, яка зветься Classic, виготовляється з двох видів деревини. Це американський горіх та олива. Що цікаво, виробник заявляє, що вони мають спеціальне просочення, яке додатково захищає їх від вологи. І це робить їх більш цікавими на фоні базових лінійок Opinel, які, як відомо, не полюбляють вологого середовища. Також хочу відмітити полірування руків'я цих ножів, які особисто мені здаються більш приємними на дотик, ніж той самий базовий Opinel. Преміальні лінійки Opinel ми зараз порівняння тут не ставимо. Сталь на цих ножах трапляється як вуглецева, так і нержавіюча. Десь ми таке вже бачили, скажіть. В якості нержавійки вони зараз використовують 1.4060, прямо як відеокарта якась модна. Це високоазотована нержавійка, яку вони гартують в 56-58 одиниць за шкалою Роквелла. Також ці ножі трапляються з сталі AISI 420, яку вони гартують в коридорі 54-56 Роквеллів. Але в тій поставці, яку ми отримали, є лише сталь 4060. Як на мене, це добре. В якості вуглецівки ними використовується сталь C70 з загартуванням в межах 56 Роквеллів. Зрозуміти, що на ножі саме вуглецева сталь можна, знову ж таки, по напису карбон, нанесеному на клинку. Окрім базової лінійки, є також преміальні версії цього ножа, які відрізняються тим, що мають руків'я з ламінату. Вони легші і приємніші на дотик. Наприклад, така версія, яка називається World, має больстер з нікелюванням, а також повздовжні смуги на руків'ї в кольорах італійського прапору. Якщо ви полюбляєте карбонару та еспресо, то просто зобов'язані мати в кишені такий ніж. Наступна преміальна лінійка зветься Rainbow. Я думаю, очевидно, чому вона має таку назву. Як жартують у нас в офісі, це для інтересних хлопців. При тому як для великих, так і для маленьких. Загалом на всю сім'ю можна купити, якщо, звісно, вона сповідує європейські цінності. Щось мені здається, що цю лінійку розберуть в першу чергу на подарунки, тому що у кожного з нас в оточенні є кандидат на такий ніж. Але мені особисто найбільше подобається їх ніж Total Black. Повністю чорний, стильний Old Bear з тефлоновим покриттям на клинку та фарбованим ламінатом на руків'ї. Всім поціновувачам важкого металу строго рекомендується. Також в їх лінійці є спеціалізований ніж грибаря, який має відповідної форми клиночок, оливкове руків'я та щіточку для пестощів. Знаєте, я особисто з тих людей, які звертають увагу на дрібниці, тому хотів би декілька слів сказати про пакування цих ножів. Кожен ніж Old Bear постачається в окремій картонній коробочці, яка має класний дизайн та стильно подану інформацію. Тут є наліпка, в якій вказана і назва моделі, її артикул, загальна довжина, з чого зроблено руків'я, з чого зроблений клиночок, також контактна інформація виробника і навіть QR-код, за яким можна перейти на сайт Antonini і почитати, що це і звідки. В комплектацію входить, як я вже казав, торкс для регулювання осьового і вкладиш, в якому, окрім загальної інформації про ніж, марки сталей, матеріали і тип замка, також
декількома мовами пишеться цікава казочка про те, чому ці ножі, власне, називаються Old Bear. Якщо володієте англійською чи італійською, то можете прочитати. Коротко розкажу, що там суть казочки в тому, що були собі такі первісні люди, які знайшли цікавий ліс, в ньому побудували собі якусь хижу, туди прийшов місцевий ведмідь, все поламав, всіх розкидав, знайшов немовля, забрав це немовля собі, виховав його, приніс цьому немовляті шматок сталі та дерева, і цей Мауглі зробив собі ніж Old Bear. Так вони, власне, от і почалися за, не знаю, легендою чи казочкою, як це вже трактувати. Тобто, навіть якщо банально розглядати ці ножі на подарунки, то це, як на мене, прикольно. Принаймні в опінелях так не буде, і в Main Knives так не буде. Якщо ми вже зачепили тему подарунків, то неможливо не згадати, власне, подарунковий набір Old Bear, який складається з такого от картонного пакування, на якому є така от кнопочка у вигляді ведмежої лапи, і всередині, власне, і ніж та шкіряний чехол до нього. Просто я не знаю, як може виглядати кращий подарунок там, для якогось хлопчика років 10. Я є власником як опінеля, так і ножа Old Bear. Тому, само собою, напрошується порівняння цих двох конкурентів з точки зору практики. Опінельчик у мене вже більше року, Old Bear, оцей чорний, я собі придбав, як тільки побачив його на вітрині. Якось от він відразу мені ліг в руку, я звернув увагу, наскільки він легший і приємний на дотик за 10-й опінель, і вже не встояв, придбав собі. Тому є про що поговорити. Перше, що ти помічаєш, це те, що вони суттєво відрізняються за масою. 65 грамів проти 48. На перший погляд, неначе і небагато, але якщо, наприклад, ми збираємо туристичне спорядження або просто кожен день носимо з собою цей ніж, то ці грами даються в знаки. Другий момент – це товщина клинка. Опінель десятка має 2 мм, Old Bear 1,7. Така різниця. За умови, що клиночок у них за геометрією майже однаковий, робить геометрію Old Bear ще більш різучішою, ніж на опінелях. Здавалося б, куди вже далі. Але Old Bear в цьому плані переважає опінеля. Наступний момент пов'язаний з клинком у закритому стані. Зверніть увагу, наскільки відрізняється площа, за яку можна вхопитися на ножах Old Bear, від того, що пропонує опінель. Тим більше базова модель опінеля не сильно любить вологу, час від часу розбухає, якщо десь на аутдорі ним користуватися, і якщо такий у вас ніж розбух, тут просто немає як вхопитися. Доводиться брати якийсь мультитул і відкривати його таким чином. На ножах Old Bear, по-перше, вони більш вологостійкі, по-друге, тут більше місця банально, за яке можна вхопитися рукою для того, щоб відкрити цей ніж. Цей момент, я вважаю, також потрібно брати до уваги. З точки зору ергономіки, те, що можна почути від користувачів Old Bear, що немов цей замок він якийсь незручний чи заважає, я цього не помітив. Як на мене, взагалі ергономіка цих двох ножів максимально подібна. Показую опінель. Відкриваємо двома руками, закриваємо, ріжемо, відкриваємо, складаємо, ставимо на фіксацію. Old Bear. Абсолютно аналогічна історія. Відкриваємо двома руками, ставимо на фіксацію, ріжемо, знімаємо з фіксатора, однією рукою закриваємо, ставимо на фіксатор. Рухи абсолютно ті самі. Тут вже кожен сам вирішує, що йому більше подобається, суто візуально, я не знаю. Що мені не сподобалось в цих ножах, це, по-перше, заводське загострення, але перебравши всі ножі, які мені були під рукою, я зрозумів, що це просто мені не пощастило. Конкретно мій екземпляр був те, що тупим з заводу. М'яко кажучи, не вражаючим було заводське загострення. На інших ножах, які я бачив, такої проблеми не було. Все рівно я всі ці ножики переточую на 28 градусів. Я такий кут вважаю оптимальним, як для опінеля, так і для Old Bear. Кут в 28 градусів дозволяє нам досягти адекватний підвод, не широкий, не вузенький. Він просто неймовірно ріже при цьому. Це той ніж, на якому я зловив себе на думці, коли куховарив ним, що він аж занадто гострий. Тобто з'являється такий ефект, коли ніж за рахунок неймовірної гостроти просто прилипає до дерев'яної дощечки. Він в неї вгризається і грузне там. Тобто ніж буксує під час нарізання продуктів на якомусь дереві. І це не зовсім добре. Але це говорить просто про якісь вражаючі скальпельні властивості його саме як різака. Якщо працювати саме на руках, а не до дошки, то це чистий кайф, якщо приймати його саме як різак. Другий момент, який мені не сильно сподобався, це досить сухенький такий хрусткий замочок, який
не сказати, що сильно плавно ходив. Він був досить тугенький з коробки, але все це вирішилось одним перебиранням та змащенням цього замка з допомогою зброєвого лубриканту FP10. Я думаю, будь-яке нейтральне мастило або навіть натуральне підійде для того, щоб трошки змастити цей замок, і він відразу починає працювати значно комфортніше. І найважливіший момент – це різниця у вартості. Я собі взяв не найдешевшу версію Old Bear, і тому на фоні 10-го базового опінеля з вуглецевої сталі різниця в ціні складає в 4 рази. Тобто за вартість одного чорного Old Bear можна придбати 4 базових вуглецевих опінеля. Як на мене, для багатьох це може грати ключову роль. Якщо вам, зважаючи на всі вище описані нюанси, просто потрібен дешевий робочий різак, то варто, напевно, дивитися в сторону опінеля. Якщо питання фінансів для вас не так гостро стоїть, ви колекціонуєте ножі або просто хочете спробувати щось новеньке, чи, можливо, додати до свого ножового інструментарію різак з міста Маньяго, якщо для вас це важливо, тоді, звісно, треба дивитися в сторону Old Bear. Все, народ, будемо прощатися. Все, що хотів, розказав. Само собою будуть промокоди на знижку на всі ці ножі в описі під відео. Дякую, що додивились до кінця. З вас підписка, лайк, з нас наступні відоси. Все. Народ, до зустрічі!